Понятно? Вали! Слышь, фраер, зараз ты меня зазмуришь, ты понял? Внимание, братья! Слышь, фраер, зараз ты у меня зажмуришься! Все, тебе конец! Олень, я тебе роги повідшибаю, ясно? На тебе! Ну я тебе щас! Нет, ну чего этим свободовцам надо? Чтобы зону не трогали. Если бы уроды все мешали. Зона. Может, мы сможем их вычислить до самого донышка.
начали играть научиться. Опусти оружие. Same thing day after day. I said, come in! Don't stand there! Let's drink to him once more. He was a good stalker. Come here. You can't go there. I've always got something interesting. Marked one. You got the documents from X-16? Protective prototype, so you'll be safe from the emissions. I have the bunker coordinates. Don't forget that the prototype won't protect forever. You need to get the bunker ASAP. Turn off the burner. I don't know what level. But I'm sure it will work. The only thing we can be sure of is that the road to the zone center will be open. Ох, як не хочеться мені за хабаром сьогодні плестися. All you have to do is get inside the bunker below the antennas. У гамачку. Та ще й з книжкою класною. Розумною. Що ж то за випалювач такий? Правду про нього кажуть чи брешуть? Нічого, норм, прорвемося. Не даремно ж я тут, вона скільки вже часу слушаю. І я, і друзяки мої, прорвемося. Концентрати соціальні. А вдома ввечері як би приходили, а баба домашня на стіні. Гарячого. Лише мокрого снігу для повної щастя не значить. От лайно. День до дідька. Порожній. Ані тобі хабара. Ані якогось приварку. А новачки? Новачки в зелених нині як собак розвелися. І всі виходять краще за старих профсезнів. Та вони ще побачать. Зона, вона усе по місцях поставить. Зліпилися у зграї, як ото звір, за кольором шкіл. Одні як розбійничали, так і розбійничали. Інші чи нас від зони стержуть, чи зону від нас охороняють.
Твоїки теж якісь здовбануті. Людину їм шльопнути, що коника привізли. Ох, як не хочеться мені за хабаром сьогодні плестися. От би вдома опинитися. В гамачку. А ще із книжкою класною. Зумною. І пожити б чого хорошого, але ж немає. You can't go like you. Лише пити не їсть, а там все власне. 2 гривни, 2 гривни, що все вже, 2 гривни. Come in! Don't stand there! А тут з намету на зустріч, чому висувається рука, і за горло його цоп! І такий сиплий голосочок тихо каже. А нащо тобі? Моя водичка потрібна! Такого, щоб уніс сюди. I said, come in! Don't stand there! Зліпилися у звіра. You can't go there! Як ото звір. За кольором шкіри. Одні як розбійничили, так і розбійничили. Інші чи нас від зони стережуть, чи зона від нас охороняють. Ви теж якісь довбонуті. Людину їм шльопнути, що коника привіз. Друзяки мої. My information might well be of use to you, Stalker. Come here. I've always got something interesting for people like you. Do you respect me? А ковбасу та батони зараз, прямо скажемо, ємняні почали. Say, my information might well be of use to you, Stalker. Друзяки мої, прорвемося. От гаська коїнка. Знову, що би ти хрінно підсумував? Що в них зовсім совісті немає з цих. Come here. I've always got something interesting for people like you. You can't help but to take up booze with his life. Just want to forget everything. I said come in! Don't stand there! Get out of here, Stalker. Опусти оружие. Опусти оружие. Всякие не мешались. Может, мы зону уже и вычистили бы до самого донышка. Однако дерьмово. Все то я... Опусти оружие. Thank you.
Ствол униз, ствол униз. Опусти, опусти ствол. Ствол. Ствол униз. Поехали! Да поможи! Да поможи, кто? Увага, чужий! Розволотимо! А ну з дороги! А ну з дороги! Ти здох, фраєр! Твою маму! Поїхали! Ти жмур! Пішла жара! А ну! Розвезане! Амбеж тобі! Поехали! Мужики, не стреляйте! О, мать вашу! Поляну с грибами, и тут тебе и стол. А ты таскай на себе паёк. Если вред на неделю. А вот что я ещё слышал. Приходит крутой к сталкеру и говорит: «Достань мне артефакт, золотая рыбка. У всех пацанов есть, только я как лох». Так это, вот же радиоактивный... Опусти оружие. Да какая хрена... Ствол униз! Ствол униз! Все це якось. Опусти ствол. Поехали! Держите меня с севера! Розволотимо! Братан, наваляй йому! Я в обхід! На тебе! Рюцики-брики і вдамки! Берем його, тепленького! Прикрий мене! Все, зажмурся! Получай, сволок! Прикривай за тело! Бий покицькою! Кандюха, веселей! Ну, подорвали, пацаны! Прицел! Дай йому висунутися! Прикрий мене! Кінчай його! Хене тобі! Не ранив! Не ранив його! Бий!
Чуєш? Прикрий, га? Мира, обходи, обходи эту шелупой! Накладемо, сволоті! Усе, тобі хана! Я у нього влучив! Фраєр, зараз ти в мене зажмуришся, ти поняв? На тебе! Я його підранив! Ствол униз. Ствол униз. Ствол униз. Ствол униз. Чекає. Сталкер на карачках уповз до квартири, дістав гайку, жбурнув у бік туалету, повтикав хвилину, поповз. Добре там, де нас немає. І якого дідька мене сюди понесло? Краще б удома сидів, Go.
ломляться, значить, довго всі до центру зони. Важко так ломляться. А тут глянь, на зустріч їм сталкер з волі. Не стріляй! Не стріляйте! Без зброї я! Не стріляй! Хренач по... Усе, усе, мужик, не стріляй! Не стріляйте! Без зброї я! Не стріляй! Ай!
Конкретно. Бля.